Нова Коломийська поліклініка отримала сучасне діагностично-лікувальне обладнання. На його придбання з державного бюджету виділили 25 мільйонів гривень. Аби ці гроші пішли саме в Коломию, доклав зусиль народний депутат України, голова парламентського комітету з питань економіки, коломиянин Андрій Іванчук. На День міста він зустрівся із медиками й особисто оглянув нові апарати. Перша освіта Андрія Іванчука – медична. Саме тому він добре розуміє потребу лікарів у сучасному діагностичному обладнанні. Без нього попередити, виявити, чи ефективно лікувати хвороби неможливо. Не треба бути лікарем, щоб зрозуміти, що діагностика на ранніх стадіях – це набагато більш ефективне лікування. І от дивіться, саме сучасне, наприклад, в сьогоднішній день у нас в цілій області УЗД-апарат. Це дасть можливість кожній людині, яка буде проходити обстеження, уберегти від якихось там тяжких запущених хворіб. Рентген-кабінет, ви бачили, який сучасний. Той рентген, який буде зараз на третьому поверсі, взагалі він, я вважаю, один із кращих. І почекаємо, десь мені сказали, що десь в місяць, максимум півтори, і запрацює вже надсучасний трьох робочих місця. Він міняє свої позиції, тобто можна і стоячи робити рентген, томографію. На 25 мільйонів гривень придбали найсучасніший УЗД-апарат, подібний є лише в Івано-Франківську. Два апарати штучної вентиляції легень, два рентген-апарати на 2 та 3 робочих місця, мамограф, гастроскоп, бронхоскоп та колоноскоп, хірургічну та урологічну лапароскопічні стійки, аудіометр, спірометр та апарат для лазерного лікування судин. Таким чином, рання діагностика для мешканців Коломийщини стає доступною на місці. Не доведеться їздити до обласного центру чи до столиці. Головне – вчасно її робити. Людина коли звертається до лікаря? Коли вже її болить. Коли вже її болить, це вже не значить запущена якась проблема. А ці сучасні обладнання, які ми зараз закупили в діагностичний центр до нас в Коломиї, воно дасть можливість просто планово, раз в рік. Людина проходить обстеження, і навіть якщо її нічого не турбує, але лікар вже зможе їй там підсказати щось, звернути на щось увагу. Я вважаю, що це дуже гарна справа, і я дуже радий, що купили обладнання, знаєте, не побільше всякого, а купили найкраще. От я вважаю, що якщо от з таким підходом, коли купили найкраще, то і найкраще буде нашим коломиянам. Депутат каже, це лише початок. І далі працюватиме, аби в Коломийській поліклініці та лікарні було лише найкраще діагностичне устаткування. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк, події НТК.